Приближается время сдачи отчета за 9 месяцев, а там не за горами уже и Новый год. Поэтому какие изменения ожидать в бухучете и что стоит сделать прямо сейчас? Ну а відповіді на всі ці питання знає і розкаже нам скоро, буквально за мить. В студії це Олена Макеєва. Чекаємо. Олена Макеєва, експерт з аудиту. Закінчила Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана за спеціальністю бухгалтерський облік і аудит. Отримала ступінь кандидата економічних наук Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Спеціалізація – обов'язковий аудит, узгоджені аудиторські процедури, податковий консалтент, due diligence review. Має сертифікат аудитора Аудиторської палати України серії А та сертифікат ACCA – міжнародна фінансова звітність. Заступник міністра фінансів України 2015-2016 років. Радник міністра фінансів України 2016-2017 рік. Зараз є головою ради директорів аудиторської фірми «Аксенова та партнери». Віце-президент і засновник міжнародної громадської організації «Рада незалежних бухгалтерів та аудиторів». Доброе утро. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, наш традиционный вопрос, который мы задаем всем нашим гостям. Какое ваше самое запоминающееся утро? Ну, напевно, це останній ранок, який був дуже яскравий після того, як я пробіжала марафон в Швейцарії, найкрасивіший марафон в світі, Юнгфрау-марафон. І я пригадую цей ранок, я переможеця, тому що я отримала цю медальку, я бігла 42 кілометри. І, до речі, всього три жінки за 25 років брали участь в цьому марафоні, серед них я. А чому тоді фрау? Називається Юнгфрау-марафон. Це в перекладі з німецької мови означає юна дівчина. І всього три дівчинки тільки? Ну, за 25 років всього три жінки. Три жінки мається на увазі з України. А звичайно, зазвичай десь 25% жінок беруть участь від загальної чисельності в цьому марафоні. Він вважається найкрасивіший, і це горний марафон. Тобто там дуже великий перепад висот, і фініш, він на понад 2000 метрів знаходиться. Майже на горі. Яскрава подія. Взагалі-то для нас честь тоді сидіти з вами. Одна з трьох жінок з України. Дуже цікаво. Це просто було там два тижні тому, і для мене це воно ще все яскраві дуже спогади про цей ранок, тому що я дуже переживала. Це для мене перший марафон, і я дуже переживала, щоб добігти до кінця. Я не ставила собі будь-яких там цілей, скільки часу я витрачу на це. Але от, головна мета була добігти. Дуже добре. Ну, тепер до серйозних питань від марафонів, як то кажуть. Які зміни чекають на бізнес в бухгалтерському обліку? Насправді, ми чекаємо на цій сесії прийняття в другому читанні закону про бухгалтерський облік. Цей закон про бухгалтерський облік є однією з вимог нашої, в рамках нашої угоди асоціації з Європейським Союзом. Тому вкрай важливо привести у відповідність наше чинне законодавство в царині бухгалтерського обліку до європейських стандартів 34-ї директиви ЄС. Що це, якщо говорити простими словами, що змінюватиметься завдяки цьому закону? По-перше, в законі чітко вказано, що якщо первинні документи містять якісь несуттєві неточності, це не може бути підставою не визнавати господарську операцію. Що ми бачимо на практиці? Часто дуже податкові органи, зараз я дуже рада, що така практика йде в історію, але ще рік тому це було дуже активно. Податкові органи виходять на перевірку і зазвичай шукають помилку в первинних документах. І це стає підставою для донарахування шалених штрафних санкцій. І от в цьому законі прописано, що якщо є несуттєва якась неточність в первинному документі, але ця неточність не дозволяє визначити в будь-якому разі, яка це була господарська операція, то такий документ первинний не може вважатися невизнаним, да, з боку контролюючих органів. По-друге, розширюється перелік підприємств, які мають застосовувати міжнародні стандарти фінансової звітності. Мова йде про великі підприємства, а також про підприємства, які займаються видобутком корисних копалин. Це дуже світова практика. Я переконана, що будь-який українець буде зацікавлений в тому, щоб діяльність найпотужніших підприємств України була прозорою і відкритою, щоб кожен зміг ознайомитися з фінансовою звітністю. Далі є нові критерії до визнання мікро, малих, середніх, великих підприємств. Насправді це
приводиться у відповідність до європейських стандартів. Адже коли мова йде про фінансування малого бізнесу з боку міжнародних організацій в Україні, то цілком доречно, щоб і ми визнавали, що таке малий і середній бізнес відповідно до тих європейських стандартів, до яких ми там прагнемо, які фінансують нас. Так? Тому отакі зміни, вони дуже позитивні і найголовніше, вони дозволять нам виконати вчасно ті вимоги, які прописані в асоціації з Європейським Союзом. І хочу нагадати, що в минулому році вже закон про бухгалтерський облік вже зазнав змін, і на сьогоднішній день дуже спрощені вимоги до первинних документів. Сьогодні інвойс може бути єдиним документом для бухгалтерії, але, на жаль, сьогодні невелика кількість бухгалтерів готова відмовитися від цієї паперової роботи, тому що бухгалтери звикли, що в них дуже багато папірців, вони головні в компанії, і тому вони неохоче відмовляються від актів виконаних робіт і так далі. Вони не хочуть інвойс бачити як єдиний документ. А буде ли определятися список стран для цілей примінення ТЦО і не тільки? Трансфертне ціноутворення, воно також модифікується, змінюється законодавство, тому що змінюється законодавство в всьому світі. Дійсно, вже не перший рік Кабмін визначає перелік країн, де ставка податку на прибуток значно нижча, ніж в Україні. І це робиться задля того, щоб встановити, з якими країнами господарські операції будуть знаходитись під особливою увагу з боку контролюючих органів. І, відповідно, ціна по таких операціях з такими країнами повинна бути обґрунтована, чи відповідає вона ринковій ціні. І такий список, він формується щороку, і це не є якимось небезпечним або неправильним з точки зору міжнародного законодавства. Кожна країна знає, де її податки нижчі, ніж взагалі по світу, або серед країн ОЕСІДІ, або серед країн Європейського Союзу. Тобто цей перелік країн, він визначений в світі, в Європі, але він уточнюється для українського законодавства Кабінетом міністрів. А скажіть, у зв'язку з санкціями, чи не дешевше передавати бухгалтерський облік на аутсорсинг? Ви знаєте, насправді цей ринок, він дуже молодий, аутсорсинговий в Україні. І для того, щоб він дуже активно розвивався, щоб був попит на цю послугу, необхідно змінити умови щодо відповідальності. На сьогоднішній день відповідальним за організацію бухгалтерського обліку в компанії несе директор або керівник цієї компанії. А в більшості європейських країн відповідальність за бухгалтерський облік несе персонально той бухгалтер, який веде бухгалтерський облік. Більш того, несе відповідальність та має право застрахувати свої професійні ризики. Отже, коли бухгалтер буде нести відповідальність за ту роботу, яку він виконує, тоді аутсорсинг буде мати більший попит в нашій країні. На сьогоднішній день аутсорсинг, він коштує дорожче за роботу бухгалтера, тому що бухгалтерів в Україні дуже багато. І там 10 років ще тому будь-який вищий навчальний заклад мав спеціальність з бухгалтерського обліку. Я пригадую, в свій час я поступила до Національного авіаційного університету, там теж був бухгалтерський облік, але якість цієї освіти в різних університетах економічно вони відрізняються. Тому я побігла в економічний університет з авіаційного. Тому, ви знаєте, бухгалтерів дуже багато, і дійсно мати сьогодні в штаті бухгалтера це дешевше, ніж мати договір з аутсорсинговою компанією. Але якщо ми говоримо про відповідальність, то якраз з точки зору відповідальності компанії вигідніше передати бухгалтерію свою на аутсорсинг разом зі всіма ризиками, які є з точки зору бухгалтерського і податкового обліку. Тому що дуже важко доказати в суді, що бухгалтер дійсно зробив помилку. І в більшості випадків відповідальність буде на директорові компанії. А ви світуєте ризики страхувати? Да, звичайно. Ну, в аудиторському бізнесі це вже є частиною культури, і ми обов'язково страхуємо нашу професійну діяльність на той випадок, якщо наш аудитор зробить помилку. Я вважаю це нормальним, тому що будь-яка людина, вона має право зробити помилку. Да? Звичайно, ми встановлюємо такі правильні системи контролю в компанії, щоб запобігти помилкам, які можуть призвести до фінансових санкцій. Але в будь-якому разі така відповідальність, вона страхується в всьому світі. Сьогодні, візьміть, будь ласка, приклад Польщі. Там також дуже багато бухгалтерів, але ти укладаєш договір з кожним окремим бухгалтером, і цей бухгалтер самостійно страхує свою відповідальність перед своїм клієнтом.
Преступление изменений, исправление ошибок в уже поданной отчетности. Можно ли избежать ответственности, если исправлять эти ошибки самостоятельно? Справа в том, что... Гарне питання дуже. Якщо ця помилка пов'язана з неправильним нарахуванням податків, то, звичайно, будуть штрафні санкції. Але якщо ця помилка, вона є суто технічно і не призвела до того, що компанія не доплатила податки, то така звітність може бути відкоригована, не буде ніяких штрафних санкцій. Адже, ну, ця практика, вона була завжди в будь-якій країні, Україна є не виключенням, тому для бухгалтерів це дуже зрозуміло. Якщо зробив помилку, не доплатив податки, то сплати штраф і доплати податки. Якщо це технічна помилка, то в будь-якому разі її можна виправити. Будь-яку звітність фінансово, податково можна виправити. І є можливість її виправити до кінця, до граничного строку подання цієї звітності, будь-яких штрафних санкцій. А які новації в розрахунку податкового прибутку за 9 місяців 2017 року з урахуванням того, що з 1 січня були зміни? Ви знаєте, з серйозних змін, які потребували часу від бухгалтерів щось дослідити, вивчити або змінити свою роботу, немає. Але зараз дуже багато говориться про те, що, чи треба змінювати систему оподаткування податком на прибуток. Ми зараз в Україні використовуємо класичну модель розрахунку податку на прибуток. Тобто доходи мінус витрати і сплати 18% податку на прибуток. Але вже декілька років точиться дуже багато дискусій навколо, чи треба застосовувати так званий податок на виведений капітал. І от останні новини говорять, що це введення нової системи оподаткування прибутку, воно призведе дуже до шалених бюджетних втрат, і тому наразі ця реформа не на часі. Але є серйозне коло експертів, які підтримують ідею, що нам треба все ж таки змінити оподаткування податком на прибуток, змінити систему, так звана естонська модель, і оподаткування відбувається тільки тоді, коли сплачуються дивіденди. Тобто думки насправді розділилися, але на моє особисте переконання, проблем з оподаткуванням податком на прибуток в Україні немає, і все зрозуміло, і у бухгалтерів зручно заповнювати і податкову звітність. Тобто все дуже зрозуміло, дуже прозоро, і на відміну від більшості європейських країн, в нас немає будь-яких обмежень на врахування витрат для розрахунку податку на прибуток. Навіть невідрядження, навіть представницькі витрати, будь-які витрати компанія може враховувати і зменшувати таким чином собі податок на прибуток. Хоча в більшості європейських країн є обмеження, скільки грошей у відсотку або в сумі компанія може витрачати, наприклад, на представницькі витрати, коли йдеш в ресторан і маєш якусь співбесіду або дискусію, або переговори, наприклад. А є ли різниця в підходах к безнадіжній дебіторській і безнадіжній кредиторській задовженості? Ви знаєте, на сьогоднішній день бухгалтерський і податковий облік, вони максимально наближені. І в більшості випадків господарські операції і дебіторська, і кредиторська заборгованість, вони регулюються бухгалтерськими стандартами. І я дуже рада, що наші національні бухгалтерські стандарти, вони не дуже сильно відрізняються від міжнародних стандартів фінансової звітності. Отже, ми використовуємо єдину мову спільно з європейцями. Тому будь-яких обмежень з точки зору податкового законодавства або якихось спеціальних правил немає. Ми користуємося в роботі бухгалтерськими стандартами і принципами щодо обліку дебіторської, кредиторської заборгованості. А як змінилися підходи до коректувань фінансового результату за операціями нарахування використання резерву сумнівних боргів? Ви знаєте, це також суто бухгалтерські питання. Кожна компанія розраховує резерви. Що таке взагалі резерв? Це можливість витратити ці гроші в разі, якщо будуть певні обставини в майбутньому. І компанія повинна зарезервувати так, щоб в майбутньому в неї була можливість розрахуватися. Тому це бухгалтерське питання, воно абсолютно не впливає якось на податковий облік, і я взагалі не бачу проблем з розрахунком цих резервів. Є інше питання, коли бухгалтері не дуже гарно знають законодавство і взагалі не нараховують резерви. Це гірше з точки зору управління підприємством, так, і прогнозуванням і плануванням його діяльності.
нематериальные активы. Что изменилось в связи с исключением определения НМА из налогового кодекса и как быть с роялті? Ви знаєте, в податковому кодексі чітко сказано, що якщо будь-якісь господарські операції не визначені податковим законодавством, то слід керуватися законом про бухгалтерський облік і бухгалтерськими стандартами. Тому якщо кожен бухгалтер, я переконана, знає, що якщо немає чітко визначеного механізму оподаткування, то треба керуватися бухгалтерськими стандартами. Таких питань дуже багато. І тут головне, щоб бухгалтери гарно знали національні бухгалтерські стандарти і закон про бухгалтерський облік. Тобто податкове законодавство не може описати всіх правил оподаткування тих чи інших господарських операцій. На це є бухгалтерський облік. І взагалі-то бухгалтерський облік, він дуже такий демократичний. Да? Кожен бухгалтер може приймати рішення, яким чином він буде обліковувати господарську операцію. Тобто вони флексибл дуже такі. Бо ти можеш самостійно встановлювати правила. Бухгалтер навіть може сьогодні встановити свій план рахунків. У нас є рекомендований план рахунків, як використовується Мінфіном, рекомендований. Але це не заважає компанії використовувати той, який буде більш зручним. Тобто бухгалтерські стандарти, вони дуже динамічні, вони дуже прості, і це як конструктор, ти їх можеш використовувати самостійно. Є більш-менш чіткі норми, а є там, де може бути зручно до використання в залежності від бухгалтера і програмного забезпечення, яке використовується в компанії. Угу. Дивіденди на користь платника податків, рішення про виплату є, виплат немає. Що відображати в додатку різниці саме? Ну, насправді, якщо дивіденди не виплачуються, то, відповідно, вони тільки нараховані в бухгалтерському обліку. Мова йде про те, коли утримувати податок. І податок утримується в момент виплати таких дивідендів. Тому наразі в додатку до податкової декларації цієї господарської операції відображено не буде, тому що не утриманий податок. А изменится ли порядок указания кодов товаров, прежде всего, для товаров ВННН? Ну, на самом деле, це така новація з точки зору оподаткування податком на додану вартість. І сьогодні абсолютно во всіх податкових накладних з ПДВ повинні бути вказані код цього товару або послуги. І система налаштована таким чином, щоб податкові органи могли перевіряти, що, наприклад, якщо ви купили папір, то і продати ви можете папір або те, що ви зробили з цієї сировини. Щоб не було таких випадків, коли ви купили папір, а продаєте стільці. Та? І саме це направлене, от як вимога показувати код товару в податкових накладних, воно якраз направлено на те, щоб боротися з податковим шахрайством з податку на додану вартість. Тому воно працювало певний час в тестовому режимі, коли компанії могли протестувати. Зараз воно вже працює в офіційному законодавчому полі. Я знаю, що були деякі проблеми в компаніях, тому що не знали, як правильний код ставити, або не було визначено коду. Але останні 2 місяці я не чула, що були якісь проблеми з використанням цих кодів. Тобто, я так розумію, що всі бухгалтери розібралися з цим, а якщо і є така статистика, то вона поодинока. Ну, я вірю, що після ваших таких от подробностей вони розберуться точно вже, хто хотів, хто не хотів розбиратися, все у них вийде. Спасибо, що прийшли сьогодні в студію. Хорошого вам дня і, звісно ж... Дякую вам. Да, всього доброго.